безліч цифр у календарі. І він уявив собі, як його руки снуватимуть на всі боки, наче в Бога Шиви з книжок про далекі мандри, зриваючи з дерев недостиглі яблука, персики, чорні як ніч сливи. Як він порине в ліс, у чагарі, в річку, як утішатиметься холодом за вкритими паморозю дверима льодовні. І як радітиме, смажачись у бабусиній кухні разом з численними курчатами. А тепер на нього чекало звичне діло. Раз на тиждень йому дозволяли ночувати не в будиночку поряд, разом з батьком, матір'ю та молодшим братом Томом, а вибиратись темними, крученими сходами сюди, в дідову вежу, і спати в цій оселі чародія серед примар і громовиць, щоб прокинутися у досвіта, поки ще не задзвеніли на вулицях молочні пляшки, і взятися до свого заповітного чаклування. Він став у темряві перед відчиненим вікном, набрав у груди повітря і чимдуж дмухнув. Вуличні ліхтарі миттю згасли, наче свічки на шоколадному торті до дня народження. Він дмухнув ще і ще раз, і в небі почали зникати зірки. Дуглас усміхнувся. Тоді показав пальцем. Отам, отам, а тепер отут і отут. На оповитій вранішнім серпанком вулиці прорізалися жовті прямокутники. Люди вмикали світло в будинках. І ось уже на цілі милі довкруг засіяли незліченні вікна. Усі, позіхніть! Усі, вставайте! Внизу прокинувся до життя великий будинок.